Близько сотні водіїв хмельницьких служб таксі та служб інформаційної підтримки, як звуться більшість приватних компаній-перевізників, страйкували та вимагали підняти тарифи на проїзд. Таксист Олександр розповідає, тарифи треба піднімати, бо всі види пального подорожчали. Ну, мінімум на відсотків 40 подорожчало. Якщо раніше я заправляв там на 10 літрів, це було коштувало бензину, до прикладу, там 270 гривень, зараз це коштує 370 гривень. Тобто на 100 гривень на 10 літрів, ну, це сума. Таксист Сергій каже, вартість пального має бути співвідносною з вартістю проїзду. Ми просто працюємо тільки так, щоб завести людину і все. Заробітку практично собі ніякого немає. Таксист Назар розповідає, машинами таксі в місті їздять найбільше вранці та ввечері, коли громадський транспорт або перевантажений, або його немає. Частково, каже, і через подорожчання й дефіцит пального. Бабуся живе в мікрорайоні Лезново, то от вона вчора дзвонила, телефонувала до мене, щоб я її завіз додому, бо вона простояла на зупинці громадського транспорту, і вона вже в 8 годині не могла доїхати, бо їхав бусик, стояло 3 людини, він каже, я не поїду на кінцеву, бо тому що, ну, в мене пустий бус, мені не вигідно з паливом, каже, я просто спалю багато палива, каже, і на заправці має де заправитися. За його словами, чимало власників легковиків тепер також пересуваються містом на таксі. 50% пасажирів мені говорять, що я свої автомобілі вони поставили на стоянку, бо їм вигодніше зараз навіть їхати на таксі, чим свою машину вистояти в черзі, заправити топливо, паливо. Таксист Микола розповідає, сьогоднішній страйк для нього збитки, та він готовий до цього. Буду стояти, не буду їздити. Я 16 років вже в тому таксі. Ти часто не годні машину поміняти. Я взагалі вон на Лануса пересів 2006 року. Бригадир однієї служб таксі Руслан каже, тарифи не переглядалися кілька років. Відколи піднявся бензин, газ, то всі почали жалітися на те, що типу, в нас нічого не виходить, не виходить. Виходить, що ми просто возимо людей за спасибо. Олександр каже, наскільки потрібно піднімати тарифи на проїзд, мають спільно вирішити директори служб. Ми не можемо сказати, що треба піднімати високу ціну, тому що ну, в людей і так немає грошей, в країні війна. Тобто все має бути обґрунтовано. Але це мають вирішити не ми водії, а вирішити директора служб. До директорів служб, каже Руслан, таксисти зверталися, про страйк їм повідомляли, та ніхто на мітинг не приїхав. Місцевих 4-5, да, в нас це що? 4. І да, вони от не можуть скоректувати, скільки буде коштувати проїзд. За словами Миколи, кожен водій щодня платить своїй службі за надані в ефірі замовлення 10-12% від заробітку або 1200-1300 гривень. За свої гроші, каже, купує пальне і ремонтує власну автівку. Водій розповідає, заробітки зводяться на нівець, а директори служб не реагують на їхні вимоги. Прийняв заказ от в Харків їхати, 11 тисяч. Більше тисячі вони собі забирають, проценти знімають, заправимося на 8 тисяч, що ми маємо на вихлопі, за 2 тисячі гривень товкти машину зараз сьогоднішнім бензином. Вони і тариф не годні ніяк скласти, вони між собою не годні розібратися. Ми зв'язалися телефоном із двома директорами служб. Один із них, Євген Павлович, каже. Хлопці мітингують, я їх розумію. Бо це є не робота, це ненормально. Що вони можуть робити, якщо у нього 5 літрів в баку? Відносно тарифу сьогоднішнього. Це буде ціна, буде тариф, буде зрозуміло, яка ціна, який тариф, та й все. Ще один директор служби таксі телефоном розповів, таксисти мають право страйкувати, а от чи переглядатиме тарифи на проїзд, не відповів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.